А чому ви не брали участь в цьому опитуванні? Ну, це воно недоречне. Це, я рахую, це агітація від президента. Ага. А чому ви так вважаєте? Ну, я вважаю, що це, ну, чорні технології. Це агітація від президента. Він не має права втручатися перед виборами і якісь робити, не знаю, як це пояснити, робити такі дії. Угу.